Привіт! Сьогодні ми зробимо дві вправи на баланс і роботу центра. І буде ще одне завдання – відгадайка. Отже, перше вправа – це переміщення і одночасне нанесення удару. Суть в тому, що ви робили це синхронно. Переміщення з ударом. Переміщення з ударом. Це робота центра. І ще одне – переміщення. І удар. Переміщення і удар. Тут головне тримати баланс. Ну і загадка. Я зараз зроблю декілька переміщень. Ваше завдання – назвати їх в тому порядку, який я буду їх нумерувати. Отже, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, чекаю ваших відповідей.